Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про відповідальність тиранів за свої діяння. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Пане Станіславе, радий вітати вас у нашій студії. Ви в такій військовій формі, в принципі, час у нас воєнний. Почати нашу розмову хочу з Нюрнбергу, з трибуналу. От які були передумови, чому він взагалі став можливим? Вітаю дорогих телеглядачів. Нюрнберг став можливим завдяки тому, що світова спільнота тимчасово на якийсь момент по закінченню Другої світової війни зробила висновок, що треба об'єднуватись заради того, аби убезпечити себе ж від злочинів проти людяності в майбутньому. Тоді ще не була такою бурхливою, не набула ще обертів холодна війна. Люди сподівалися, що можна уникати, вдосконалювати світ. І для цього людство вже почало робити висновок, що зло має бути покараним. Тому як консенсус тогочасних країн-переможців, які знаходилися в окупованій Німеччині, був створений міжнародний такий суд, міжнародний трибунал, чого бракувало раніше. Зрозуміло, що він не міг бути надто об'єктивним, тому що, ну, наприклад, як одну із сторін, із країн, яка спровокувала Другу світову війну, Радянський Союз покарано не було, і навпаки, вона тоді була в фаворі навіть у світових лідерів. Ну, була антигітлерівська коаліція. Так, існувала антигітлерівська коаліція. Тому був створений такий міжнародний суд, який виніс перше рішення 1 жовтня 1946 року, і були покарані ключові фігури нацистської Німеччини. Різних категорій населення. В тому числі були покарані навіть і люди, які відповідали за ідеологію. Начебто зараз... Тут можемо згадати Розенберга, який та, був головним ідеологом. Так, так, так. Начебто зараз ми говоримо про плюралізм думок, але інколи цей, знаєте, плюралізм, доведений до абсурду, вільність у висловлюваннях там і таке інше, воно може мати такі негативні наслідки. Дехто, ну, багато чого цікаво можна розповідати про цей Нюрнберзький процес. Дехто був виправданий навіть, як, наприклад, Йодль-Але, після того, як йому був винесений смертний вирок уже. Всі від Герінгу вдалося там комусь вдалося уникнути покарання, тому що люди вкорочували собі віку в той час. А власне, от я хотів трохи запитати, ми вже про вирок почали, все-таки про хід трибуналу, як відбувалося, хто власне судив нацистських палачів, тобто це, я так розумію, Радянський Союз, це Британія? Це країни, які переможці, які в той час поділили між собою Німеччину. Лідери цих країн приймали рішення про склад суду фактично. СРСР, Сполучені Штати, Великобританія. Я не знаю до кінця розклад там, знаєте, цей, але в зв'язку з тим, що необхідно було підтримати в тій ситуації і загравати всім країнам із Францією. Певна роль під час проведення цього суду була і відведена Франції. Ну, було... слід сказати, що довгий час Франція знаходилась власне в окупації, лише у 44-му році змогла повноцінно прийняти участь у коаліції. І, ну, якщо відверто говорити, то великого внеску Франція в перемогу коаліції не внесла. Було розглянуто тисячі томів справ різних, вироки персональні, там, які відбулися, перша хвиля відбулася тільки 1 жовтня, а після того були вже, не буду добирати слів, з вашого дозволу,
судили після того чисток відносно тих людей, які найчастіше, як виправдальний момент, такий мотив свій казали свої вчинки, що ми виконували наказ, там який був наказ, ми виконували. Перша хвиля покараних – це ті, хто приймали рішення. По великому рахунку, не головні гітлерівські злочинці завдяки Нюрнберзькому процесу вони були покарані. От по прізвищах ми можемо згадати? По прізвищам складно. Ну, от я згадав там Йодля, керівники військові, керівники військової розвідки, керівники партії, СА, СД. По Рудольфу Гессу цікава там була ситуація. От, власне, да. По персоналіях не готовий, відверто кажучи, пане Андрій. Нічого, так. Зараз ви у Збройних силах, тому да. По персоналіях так не пройшовся. Я більше, чесно кажучи, роздумуючи над Нюрнбергом, я більше думав про наслідки Нюрнберга для світової політики. Ну, от, власне, наслідки. Було, давайте тоді. Так, було прийнято конвенцій. Мова йшла про трибунали. Як Нюрнберг вплинув подалі на свідомість? Розумієте? Багато мислителів тогочасних, французьких, німецьких, британських, почали піднімати тему відповідальності не тільки лідерів. І зараз я це задумався над тим, що мене страхає те, що українці, коли говорять про це жахіття, що відбувається зараз в Україні, про злочини російської армії в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, на всій Київщині, в Маріуполі, всюди, де ступає нога російського солдата, всюди відбуваються такі злочини. І люди говорять, навіть, відверто кажучи, і військові, про персональну відповідальність однієї особи, лідера сусідньої держави, якогось імені називати не хочеться вже. Але суспільства, західні мислителі почали піднімати питання про відповідальність нації, про відповідальність суспільства загалом. Я, коли приходив до вас на ЕТР, коли на інші телеканали приходив ще до війни, я повторював слова Бандери, які для багатьох здавалися таким, знаєте, лише вкрапленням для того, щоб зайняти якийсь час, або красивими двома-трьома реченнями. Ми повинні пам'ятати, що говорив наш провідник Степан Бандера. Він сказав, що російський шовінізм зростає на компості, на гумусі, яким є російська нація. Це нація з хворим менталітетом, закладеним у них лицемірством. І, ну, по великому рахунку, ми зараз говоримо, дійсно, я вже став трохи людиною компромісною, тим більше в нинішній ситуації. Ми в Україні не можемо говорити про український такий класичний етнічний націоналізм. Мабуть, дійсно, це вже час отакого. Мені з моїм прізвищем там, взагалі важко. Так, дуже. Так само, розумієте, ми не можемо говорити в класичному вигляді про український етнічний націоналізм, тому що я знаю, мабуть, не половина, а дуже багато людей, які з російськими прізвищами, з російським корінням, з будь-яким корінням воюють на боці України. Водночас коригував вогнем. Ми знаємо, що один із вищих офіцерів Російської Федерації там спрямовував ракети в Україну. Людина, яка живе, батьки якої живуть на Вінниччині, і він походить з України. Так, він, здається, в Криму живе. Так, розумієте, і таких дуже багато. Людина незалежно від... Я не буду використовувати зараз в етері офіційна передача, ті зневажливі слова, принизливі, які використовуються стосовно нашого ворога. Але оці люди, яких називають принизливо, це не етнічна приналежність. У багатьох із нас є родичі етнічні українці, які переїхали в Росію і стали основою або частиною цього компосту. То треба говорити і про відповідальність. Нюрнберг, якщо він торкнеться
новітній Нюрнберг у вигляді, як торкалося в його славі тільки Мілошевича, як іракський суд виніс покарання виключно Хусейну і таке інше, зараз, якщо Божа ласка, якщо буде Божа воля, і ми докладемо усіх зусиль, необхідно, аби понесла врешті-решт відповідальність не тільки еліта або так звана еліта ворожої нам Росії, екзистенційно ворожої, з якою ми воюємо вже не 40 днів, не 8 років, а з якою ми воюємо вже тисячі років, тисячу років, з якою ми воюємо, повинна нести відповідальність вся нація. Немає це на увазі тортури, катування чи щось подібне. Мається на увазі інші. Ми бачимо, що в принципі вже почнеться цей процес. Так. Якщо максимальне покарання, то знищення цієї покаліченої і навіть культурно держави. Ну, я думаю, жоден міжнародний суд такого вироку не прийме все-таки стосовно нації, але стосовно керівництва. Ми про це поговоримо, так. Пане Станіславе. Ви згадали Мілошевича, згадали Югославію колишню. Яка відбувалася ситуація там у 90-х роках? Нюрнберг, розумієте, мені важко говорити, як ви задавали питання конкретно по кожній справі, по долі. Mm-hmm. Нюрнберг започаткував зміни в міжнародному праві. Вже люди почали говорити чітко і однозначно про необхідність відповідальності. І було після Нюрнбергу кілька конвенцій прийнято, якою це має бути відповідальність, як має відбуватися суд над військовими злочинцями, над злочинцями проти своєї нації, з такими як Пол Пот, там, хоч він уник покарання, і більшість уникло покарання. І була створена система міжнародних судів, система міжнародних трибуналів. Зараз ми з вами говоримо, очевидно, більшість наших глядачів розуміється на тому, що це таке Римський статут з міжнародного кримінального права. Але цей Римський статут, він починався з того, що були створені кілька таких міжнародних трибуналів. Міжнародне співтовариство, коли якісь надзвичайно відбувалися резонансні злочини проти людяності, як в Йославії, як в Руанді, як ще десь інде, створювалися спеціальні такі трибунали. Один із них найвідоміший... Власне, Руанду і колишню Йославію, так. Там мали місце етнічні чистки. Так, етнічні чистки. Теж, так, так, так. Те ж саме, що має це в Україні. Тут злочини проти нації. Зрозуміло, що вони не обирали росіяни, там, не перевіряли кров, там, українець чи росіянин, а вони в першу чергу знищували тих людей з різними прізвищами, з різним етнічним походженням, що тих, хто щось зробив для України, хто усвідомлював себе як українця. Ми говоримо зараз, коли говоримо про націю, насамперед про усвідомлення. Етнічні чистки. До речі, теж, вибачте, відволічусь. По колишній Югославії те, що відбувалося там в Уковарі, в Дубровніку, це все, ці всі кількість жертв не порівнювана з тією кількістю жертв, які зараз ми маємо в Україні, які ці лицемірні представники Росії, які, що вони привнесли нам ці жертви. Мілошевич, будучи теж культурно, емоційно, психологічно пов'язаним з таким псевдотрадиціоналістським суспільством, маючи симпатії до Росії, маючи імперські амбіції, мікроімперія. Він абсолютно не сумнівався, коли віддавав накази, і це суд довів, на етнічні чистки, на знищення людей, які були винні тільки тому, що хтось із них вірив в Аллаха, хтось із них був католиком і не хотів вважати себе сербом. Вони, Хоча хорвати і серби достатньо близькі, в принципі. Достатньо близькі, але те, що ті наші філологи, які вивчають сербо-хорватську мову, це теж
вони знаходяться під впливом оцього, знаєте, радянського російського імперського дискурсу, коли вважалося, що це мова одна. Там це мова все ж таки, хоч і близька, але зовсім не одна. Там латиниця, там кирилиця. Крім лексика різна і таке інше. Наприклад, ті самі боснійці, яких знищували, косовари, яких знищували, вони дуже близькі етнічно до сербів, але це не заважало. Будь-яка, пам'ятаєте, ми з вами багато разів торкалися теми інакшість. От інакший, він не вписується в стандарт. Він оцей, тут якраз російське слово якраз напрошується. Усередньонність, оця, розумієте, середнє арифметичне. Людина не вписується, вона знищується. Світова спільнота, вона видужує, вона оклигує від оцих всіх хвороб. З одного боку, світова спільнота, вона в глибокому занепокоєнні від страждань інших людей. І дивиться там через екран телевізора, десь співчуває, але впливати чи не впливати, вона дивиться тоді через свій гаманець. Але все рівно оці європейські цінності, загальнолюдські цінності, мабуть, на щастя, вони все рівно в критичні моменти вони домінують. Стосовно Мілошевича, коли світова спільнота, доречно чи недоречно було вести війну в Європі, більшість політиків тогочасних говорили, що для чого в центрі Європи вести війну, для чого арештовувати, для чого будоражить, це вплине на якісь ринки, на якісь більші і таке інше. Все-таки відреагували. І наша проблема зараз з нашим ворогом, з Росією, полягає в тому, що не відреагували, коли були три голодомори українських. Не відреагували, коли була агресія, інтервенція до Фінляндії, коли були, коли залишилися війська в тих країнах, які були звільнені під час Другої світової війни. Не відреагували, коли 1 мільйон німецьких жінок зґвалтували радянські солдати. Не відреагували, коли вивезли майно німецьких підприємств, що, може, не з точки зору злочинів проти людяності не є страшним злочином. Що було вивезено майно громадян. Під час Другої світової війни ніхто не відреагував, готувались до Нюрнберга, але ніхто не відреагував на те, що Сталін переселяв безліч народів. Ніхто не відреагував на злочини проти Угорщини, проти Чехії, проти Польщі. Проти це вже трохи колишніх... пізніше, це проти... 50-60-ті роки. Я веду до сьогодні, до нині. Ніхто не відреагував на Беслан, ніхто не відреагував ні на першу, ні на другу чеченську війну. Хай буде там, вони впораються. І маємо зараз Україну. Тут Європа вже отямилася, і вони, мабуть, очевидно, вчергово отямилися. Європейські цінності, я говорив, вони спрацьовують, можливо, не вчасно, не так, як нам хотілося, але спрацьовують. Тому що Європа усвідомлює, якщо не відреагувати зараз на Путіна тут, в Україні, то буде біда і в Польщі, і в Литві, і в Фінляндії, і де завгодно. Ця хвора російська в лапках еліта, вона не зупиниться ніде, як вони кажуть, на Берлін можемо повторити і таке інше. Пане Станіславе, ми так вже переходимо плавно до наступної теми, але щоб підвести риску стосовно колишньої Йогославії, яка була відповідальність сербського керівництва? Слободан Мілошевич – один із небагатьох, який був покараний на смерть. Він помер у тюрмі. В принципі, до того йшло. Хтось із очільників вкоротив собі життя, очевидно таке. Причому була ситуація от кілька років тому, що прямо на засіданні випив яд. Це трошки з іншого табору. Це, якщо я не помиляюся, Мілошевич собі міг коротити собі життя таким штибом, що аби не було прийнято рішення. А під час суду випив і відомі кадри, це, якщо я не помиляюсь, це представник уже Хорватії з іншого табору. Тим не менше, ми про цей конфлікт говоримо. Це говориться якраз про справедливість підходів під час цього суду, розумієте, Гаазького трибуналу стосовно Йогославії, тому що підхід був покарати не тільки
імперську силу, тобто Сербію, а й і генералів хорватських за їхні, може, менш чисельні, але такі самі злочини. Ну, все-таки війна – це є війна. Так. Хусейн був покараний не міжнародним трибуналом, не був створений трибунал міжнародний, там хоч і світове товариство брало в цьому участь. Хусейн був покараний, якщо я не помиляюсь, іракським судом. Так, але він його не визнавав. Знаєте, стосовно теж цього римського статуту з міжнародного кримінального права, фахівці кажуть, Стів Омона сказав, що те, що Росія не підписала і відкидає зверхність міжнародного права, це не значить, що міжнародне право не розглядатиме злочини Росії. Пане Станіславе, переходимо до завершальної частини. Власне, ті історичні, трагічні події, які ми зараз переживаємо. Як з точки зору історії, вас як історика, слід кваліфікувати дії Російської Федерації в Україні? На жаль, чесно кажучи, для мене, я не скажу, щоб воно мене не шокували ці дії, але був Батурин. Була Різанина. Це 18 століття. Були священники Катеринослава, які знищувалися більшовиками. Це традиція. Для них не має значення ні життя своїх людей, руські баби ще наражають, як ви розміновували поля міні за наказом, ми знаємо, Жукова, людськими життями. Тим більше життя справжнього або удаваного ворога для них нічого не значить. Очевидно, зараз ми бачимо, що чуємо заяви представників лідерів світового співтовариства, що буде якийсь міжнародний трибунал. І я не знаю, як закінчує своє життя ця істота, яка очолює сусідню державу. Але те, що буде справедливий вирок, це неминуче. І про те, як людина, яка зараз виконує обов'язок по захисту нашої батьківщини, українці повинні готуватися, все зробити для того, аби лідери цієї країни, всі причетні до злочинів, представники російської армії, аби вони понесли заслужене покарання. І тут для мене, як для історика і для всіх громадян України, повинен бути прийнятим приклад Ізраїлю, який в 1977 році створив лідери цієї країни, ініціатор Сімон Візенталь, відповідний фонд, який акумулював гроші, збирав інформацію про військових злочинців. І всі вони, може, за невеликим виключенням. Ну так, були, наприклад, це Менгеле, хто уникнули. Але ми знаємо, що зараз, уже скільки років минуло після війни, уже майже нереально, що хтось залишився живим. І ми знаємо, що фонд Сімона Візенталя все рівно відновлює свою діяльність. Пане Станіславе, от зараз багато у нас обговорюють стосовно політики дерусифікації. Ваше ставлення до цього, зокрема у Дніпрі, як має проводитись вона? Повинен бути, розумієте, я як працівник, головний спеціаліст Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, де декомунізація, яку ініціював інститут, брав участь в ньому, це була чітко спланована програма, це було прийнято законодавство. Я б говорив не про дерусифікацію, тому що тут теж, розумієте, таке для світового співтовариства є щось таке в звучанні, яке ріже вухо, теж може здатися схожим з етнічними чистками. Я б говорив про деімперіалізацію і поглиблення повинно декомунізації. Оці пам'ятники, що в шості стоять Павки Корчагіну, їх треба прибирати. Стосовно пам'ятника Пушкіна, можливо, трошки якусь треба зробити паузу. Але їх не повинно бути в кожному місті по 5 штук. Там. Це друге після Леніна. В Полтаві
От я, знаєте, чесно кажучи, відстав від життя в Полтаві, мутанта треба звалити однозначно. Стосовно Пушкіна, от як ви ставитесь до того, що була намальована оця новітня свастика буквально вчора? Ставлюсь позитивно і вважаю Пушкіна російським імперським поетом. Угу. Якщо хтось є любителями російської демократичної поезії, то, звичайно, він повинен читати Лермонтова. А Пушкін – це той поет, який розкручений невиправдано імперською владою, потім радянською. Як про нього говорили сучасники, середній французький поет, пишучий по-русски, чи щось таке там. Та. Розумієте, люди… Ну, ми не літературознавці, тому… Культура франкомовна, і там він сам сказав, що він став першим російським поетом, який почав писати тільки заради того, аби заробити гроші. Ну, так, Бальзак також про себе говорив, до речі, що я пишу для того, щоб заробляти, і Бернард Шоу, тобто такі приклади є. А от як ви ставитесь до перейменувань вулиць, які носять там, скажімо, от Московську перейменували, да? Була хвиля декомунізації, то позалишались багато вулиць, які носять назви топонімів власне російських міст. Вони ні жодним чином, розумієте, з Україною не пов'язані. Це якісь абхазська, якісь там, ну це нехай не російська, орінбурзька вулиця, ще якісь. Для чого їх насичувати там наше місто? Є представники, аби було, знаєте, абсолютно демократично. Чому в нас немає в вулиці Леоніда Кисельова? По-моєму, немає в Дніпрі. А він бував, в Києві немає вулиці Леоніда Кисельова. Російський поет, жив в Україні, який в кінці свого життя прийшов на українську мову там. У нас немає тих вулиць, тих росіян, які воювали в добровольчому українському корпусі, наприклад, чи в батальйоні Азов, і загинули за Україну. Це символи, це кращі представники своєї нації, якщо росіян якось можна називати нацією після того, що вони робили. Але це кращі представники, які прийшли звідти зі Сходу. А в нас якісь є вулиці, які нічого з собою не несуть, вони жодним чином не пов'язані. Коли ми йдемо по вулиці, розумієте, там Дмитра Антоновича, Дмитра Донцова, ми відчуваємо себе українцями. Коли ми йдемо по вулиці Шевченка, ким ми себе почуваємо, коли ми йдемо по вулиці Пушкіна, Казакова і таке інше там, ну, Орінбурзької і щось тому подібне. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був історик Станіслав Дуб. На все добре.